Їх убивали за інакшість, за те, що у них була не та віра, не такі погляди, не та національність. За два дні, 29 та 30 вересня 1941-го, нацистські окупанти розстріляли десятки тисяч євреїв. Цього року в Україні відзначають 82-гі роковини трагедії Бабиного Яру. Про життя в концтаборі та тернисту дорогу додому – далі у сюжеті. Події, які відбулися в урочищі Бабин Яр у Києві 82 роки тому, суттєво змінили уявлення про межу людської жорстокості та ненависті і водночас стали маніфестом співчуття і людяності. Тоді околиця Києва стала могилою для десятків тисяч невинних людей. Лише за два дні, 29 та 30 вересня 1941 року, тут розстріляли майже 34 тисячі євреїв. У наступні дні есесівці винищили там практично все єврейське населення Києва – чоловіків, жінок та дітей. Інші ж боролися за життя, перебуваючи в окупації. Шміл Шварц потрапив до концтабору зі своєю родиною, коли йому було тільки 3 роки. Тоді вони жили у Бричанах, сусідній Молдові, звідки їх зігнали у концтабір на Вінниччині, де й пробули з жовтня 1941 до березня 1944 року. Зиму ми дуже голодували, але все-таки з голоду не помирали, бо мій дід був кушнір по спеціальності. Він ходив по селах, набирав роботу і за цю роботу брав продуктами. Але взимку, десь в січні місяці, він пішов і не повернувся. Вранці пішли його шукати і знайшли по дорозі побитим і замерзлим. Поховали там і дідуся, і сестру, яка померла від тифу. Хоч пройшло від того часу не одне десятиліття, ці жахливі згадки досі живуть у пам'яті чоловіка. Було тяжко. Ні ліків, ні вчення ніякого. Хто мав працювати, той працював. Хто ні, помирали з голоду. Коли нас весною 42-го перегнали з село Корішківці, нас було десь порядка 400 чоловік. Коли радянські війська прийшли, нас залишилося менше 200. Тобто половина померла від хвороби, від голоду. Традиційно вшанували пам'ять жертв Бабиного Яру і в Чернівцях. В Чернівцях трагедія Холокосту почалася ще раніше. Це почалося в липні, самого початку війни, коли зібрали в бувшому будинку офіцерів Румунської армії, зібрали, будемо казати, найкращих людей, чернівців єврейської національності. Це були лікарі, це були адвокати, це були вчені з нашого університету. На чолі з Равіном погнали на Білу і там розстріляли десь орієнтовно 442 чоловіка. Потім була трагедія Кисельова-Борівця. Бабин Яр вважають першим місцем масових розстрілів невинних людей. Загалом там вбили понад 100 000 осіб. Але найбільше людей в Бабиному Яру полягло тільки через те, що вони належали до одної етнічної групи. Передовсім євреїв та ромів. Утім, у 21 столітті геноцид знову прийшов на українську землю. Сьогодні ми є свідками того, як російські терористи вдаються до масових розстрілів, катувань та поховань українського народу. Аліна Рябко, Василь Ставчанський, «Теми дня», ТВА.